Народний фронт закликає активно підтримати заклик британських політиків і посадовців бойкотувати чемпіонат світу з футболу в Росії. Це має стати новою міжнародною ініціативою з покарання кремлівських злочинців. Тероризм для Росії є державною політикою. Черговим підтвердженням цього є затримання Рубана і зрив ймовірної терористичної атаки. За це окремо подяка нашим спецслужбам. Але терористичні атаки Росія планує і здійснює не лише в Україні, а й на території ЄС США. Бачимо чергову брутальну хімічну атаку проти колишнього розвідника Скрипаля на території Великобританії. Агресія проти України і Заходу має системний характер і спрямована на руйнування українського суверенітету і підрив миру у Європі та світового порядку. Тому ми закликаємо наших союзників у всьому світі об'єднати санкції за Донбас та Крим, як це пропонує лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Так звані події у Криму і на Донбасі не є чимось окремим. Це різні епізоди одного міжнародного кримінального злочину Кремля.